Сьогодні Вікторія – одне з найрозвиненіших сіл району. За останній рік тут відбувся ремонт у клубі, оновлення матеріальної бази школи та садочку. 15 червня село зібрало гостей на відкриття сучасної бібліотеки. Перерізати стрічку випала честь голові райдержадміністрації Олегу Кучі та голові села Наталії Пазюк. Грандіозна, непересічна подія. Відкриття бібліотеки. Традиційна стара бібліотека-філія перетворилася впродовж цього року в сучасну і яскраву. І від сьогодні це простір не тільки для читання, а для спілкування, для перегляду фільмів, для обговорення суспільно важливих тем. Це приклад того, як може сільська громада вирішувати питання освіти, культури, спорту не тільки для сільських інших громад, а я вважаю навіть для Пирятинської міської ОТГ. Це ті справи, котрі громада може побачити і оцінити, що власне роблять у громаді своїй сільський голова, депутати. Ми хочемо, щоб наші діти зростали розумними патріотами свого села, свого рідного краю, своєї батьківщини. Книжковий фонд бібліотеки – 6,5 тисяч примірників. Окрім нього, тут є комп'ютерна техніка з доступом до інтернету, плазмовий телевізор, зручна читальна зала. Привітати громаду села із відкриттям нової бібліотеки завітав голова районної ради Сергій Пазюк. Книгу ніхто не замінить. Навіть в Америці газета «Вашингтон-Пост» виходить двічі на день. Читають, люблять. Той, хто любить читати, ніколи не замінить книгу на комп'ютери. Але ви подивіться, в нашій бібліотекі є і комп'ютери. Діти можуть займатися. Це сучасна дійсно бібліотека. Такої бібліотеки, от такого рівня, це перва на теренах нашого району. Голова райдержадміністрації Олег Куча передав бібліотеці подарунок від Національного парку Пирятинський – їхні презентаційні книги. Зміни є. А зміни є завдяки таким вольовитим керівникам і сільським головам, як Наталя Юрівна. Я хочу особисто вам подякувати за вашу таку життєву позицію. Вона мені колись говорила, виходить все, було б бажання. Також хочу подякувати депутатам сільської ради, громаді, в першу чергу вам, за те, що ви згуртувалися і допомагаєте цій тендітній жінці працювати на теренах даної сільської ради. Приїхала на свято з подарунками і завідувач сектору культури та туризму Наталя Литвиненко. Також громаду села привітали депутати районної ради Олександр Демеденко та Сергій Гіс, директор вікторійської школи Микола Глушко. Святкову атмосферу створювали місцеві вокальні колективи. Свої вишивки презентували майстрині колективу «Диво». Оновлена бібліотека – місце роботи Алли Хохлової. Книги – це любов усього її життя. У мене мама бібліотекар. І по цей день вона працює в бібліотеці вже 48 років, в Дайманівській сільській бібліотеці. Тож доступ до книжок, до газет, до журналів я мала з самого раннього віку. Ну і так вийшло, що я. Але я вибрала свій шлях в освіту. 28 років я пропрацювала педагогом, я вихователь. А так сталося, що вже вийшла на пенсію і зараз працюю в бібліотеці. Алла Павлівна запевнила, що попит на книги у Вікторії є, а бібліотека – це місце, яке об'єднує жителів села. Приходять діти як від першого класу, так і до 11-го. Приходять люди середнього віку, які беруть романи, так скажемо, детективи. І приходять люди старшого віку, яких цікавить газети. У Вікторії проживає близько тисячі людей, 155 з них – діти. Отож, культурний та освітній розвиток є пріоритетними для громади.